У ці хвилини державний секретар США Гіларі Клінтон відповідає на питання конгресменів щодо дій адміністрації до і після вбивства американських дипломатів у Лівії у вересні минулого року. Дещо раніше вона вже дала свої свідчення з цього приводу сенаторам, від яких почула чимало критики на свою адресу, розповідає Зорислав Байдюк. Республіканці, члени Сенатського комітету з іноземних справ, відразу задали критичний тон слуханням. Думка, що із загибелі Осами Бін Ладена зникла Аль-Каїда загалом, надзвичайно далека від дійсності. Гіларі Клінтон взяла відповідальність за інцидент на себе. Однак наполягає, що Державний департамент, американські військові і уряд Лівії діяли відповідно до ситуації. Згідно з висновками слідства, нагадала сенаторам Клінтон, саме завдяки їх діям було врятовано інших американців. Гіларі Клінтон не стримала емоцій, згадуючи, як зустрічала тіла загиблих. Я стояла поруч з Обамою, коли солдати винесли труни з літака. Я обняла матерів і батьків, сестер та братів, синів, дочок та дружин, яким доведеться самотужки ростити дітей. Кілька разів питання республіканців викликали обурення Клінтон. Зокрема, вона не стримала емоції після звинувачення у тому, що адміністрація довго не могла визначитися, що спричинило напад на дипломатичне представництво США. Яка на цьому етапі різниця? Наша задача – з'ясувати, що трапилось, і зробити усе можливе, аби запобігти подібному у майбутньому. Це було останнє слухання Гіларі Клінтон у Сенаті США у якості державного секретаря. Незабаром пані Клінтон залишить посаду головного дипломата країни. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».